Окей, добре, давайте помолимось, друзі, і будемо продовжувати, тому що є тема, і ця тема дуже така важлива. Хто пам'ятає, як ми з вами, чому ми присвячуємо цей рік? Про що цей рік? Ми говоримо про Божу присутність, ми говоримо про розуміння Божої присутності, ми вчимося. Як це, Божа присутність? І саме тому сьогодні ми продовжуємо. Сьогодні, я думаю, що буде теж важлива складова, яку ми додамо з вами до загальної картини розуміння Божої присутності. І я вірю в те, що коли ми розуміємо, коли наш розум, коли наше серце розуміють, вони відчувають себе комфортно у Божій присутності, щось має траплятися, щось має відбуватися з нашим життям і з нашим майбутнім. Давайте ми помолимося за це. Дорогий Ісус, в ім'я Твоє, Боже, ми сьогодні приходимо до Тебе. Ми молимось Тебе, Боже, ми молимось, щоб Ти Духом Своїм Святим сьогодні відкривав наші серця для розуміння, Боже, того, що Ти робиш, для розуміння того, що є в Твоєму серці, що Ти маєш в своєму серці до кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа ми величаємо Тебе сьогодні, славимо Тебе, ми просимо, Боже, Твоєї благодаті, щоб нам розуміти, навіть попри відмінності мови, навіть попри те, що інколи нам важко дещо зрозуміти, але, Боже, я вірю Тобі, що Духом Твоїм Святим Ти даєш суперрозуміння, суперсприяття. Боже, для того, щоб кожен з нас ми могли славити Тебе, заглиблюватись в Тебе, Боже, пізнавати Тебе через Твоє Слово. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Знаєте, я сьогодні написав так, коли я готувався до цієї проповіді, я написав такі слова, і я хочу вам сьогодні їх зачитати спочатку. Чим ми можемо відповісти на виклики війни? Чим ми можемо відповісти на біль втрат? Чим ми можемо відповісти на безжальну розгубленість від незрозумілого майбутнього? Знаєте, інколи в нашому житті ми приходимо до такої миті, до такої риси, до такої грані нашого життя, до такого моменту нашого життя, коли життя надає нам виклики, які ми не можемо здолати. Хтось скаже, ми можемо здолати вірою. Я теж в це вірю, але інколи віри нема. Або її недостатньо. Пам'ятаєте цього батька, який привів свого сина до Ісуса Христа? І той каже, що ти хочеш? Зціли мого сина. Він каже, якщо тільки можеш вірувати, все можливо тому, хто вірує. Так? І що батько відповів йому? Вірю, але допоможи моєму невір'ю. Я вірю, але допоможи. Тобто він відчув, що його віри недостатньо. Тобто він зрозумів, що Христос бачить те, що він лякається, боїться побачити. Він не може цього побачити. Хтось каже, це ми можемо здолати. Я тут собі ще записав дещо. Хтось каже, ми можемо здолати це чим? Молитвою. А що, якщо ти інколи не можеш знайти правильні слова? От ти не можеш і все. Ви знаєте, мені дещо поки складно проповідувати українською мовою, тому що я дуже багато зараз слухаю українську мову, читаю, намагаюсь писати, спілкуватись. Мені треба розширювати мій словниковий запас. Тому що коли ти проповідуєш, слово – це інструмент, яким вправно має користуватися той, хто проповідує, той, хто говорить, той, хто каже. І якщо ти не можеш це робити, якщо ти не вільний, якщо ти не відчуваєш себе вільним в цьому, я вам скажу, це дуже складно. Тому що інколи я розумію, що Бог хоче сказати щось, про що для чого я не можу знайти правильні слова, підходящі слова. Слова, які повністю можуть передати. Це завжди дуже складно, якщо ми говоримо за Бога, завжди дуже складно знаходити правильні слова, коректні слова, але так. Хтось скаже, що допоможе здолати? Оточення. Але давайте будемо такими чесними самі з собою. Інколи ми просто одні. Один на один. Так буває. Навколо тебе може бути багато людей, але всередині ти один. І навіть інколи з Богом ти не відчуваєш тієї єдності, і навіть з Богом ти не відчуваєш Його. Тож, яким чином відповісти на все це? І знаєте, я скажу вам так, Бог дав рішення, Бог дав зброю для цього, Бог дав для цього інструмент. Цим інструментом є Божа присутність. Тобто Божа присутність, що вона робить? Вона є відповіддю на будь-які виклики. Будь-які виклики. Божою відповіддю є Божа присутність. Я хочу сьогодні саме про Божу присутність сьогодні говорити, тому сьогодні тема сьогоднішньої проповіді звучить таким чином. Сьогоднішня проповідь – Він завжди поруч. Хто пам'ятає, яка була тема того минулої проповіді? Бог, де ж ти?
Так? І ми говорили з вами, пам'ятаєте, що є життя на прикладі скинії Божої. Ми казали, що є скинія Божа, яка складається з трьох основних компонентів. Перше – це найсвятіша святиня, тобто це місце, куди приходить Бог. Далі є святе місце, так? Там, де є особливі приладдя, ми будемо ще про них говорити. Далі є зовнішній двір і є стан. І ми казали з вами, пам'ятаєте, минулого разу я сказав вам, що проблема тому, що наша проблема, проблема багатьох віруючих, чому ми перестаємо відчувати Бога і Його присутність в своєму житті, тому що ми як теряємося? Ми губимось, так, дякую. Ми губимось у повсякденному житті. Ми губимось у житті у стані. Ми губимось не тому, що ми хочемо загубитись, а ми губимось тому, що ми втрачаємо з поля зору Бога і цю скинію Божу, Його присутність. Ми просто втрачаємо її. Ви знаєте, є у нас, хто знає, яка сама висока річ, який самий високий предмет у місті Києві? Телевишка. Телевежа. Телевежа. І з будь-якої, майже з будь-якої точки нашого міста ти її бачиш. Але, якщо ти заходиш у двір якийсь, і тебе оточують будинки, високі будинки, ти не бачиш цієї вежі. І так само трапляється з Богом інколи. Ми заходимо, і нас починають оточувати багато речей, яким ми приділяємо дуже багато уваги. Ми кажемо, зараз сім'я – це найважливіше в моєму житті. Дивіться, це так, це дійсно так. Це дійсно, і я дуже згоден з вами, що сім'я – це є найважливіша річ у житті. Але тільки до тієї миті, поки сім'я, вона не стає між нами та присутністю Божою. Тому що якщо сім'я стане між нами та Богом, Бог каже, окей, ну спробуй жити без моєї присутності. І ми не можемо жити. І сім'я, яка була найбажанішою річчю у нашому житті, вдруг, якийсь момент життя, вона стає такою річчю, що заважати починає нам. І ми не розуміємо, що з нею робити. І вона вдруг, вона в якусь мить приносить нам незадоволення навіть. І ми починаємо, навіщо? Для чого це все було? Наприклад, хтось скаже, а можливо, у стані найважливіше зараз – це моя кар'єра, це побудувати цю кар'єру. Будую кар'єру, яка проблема? Бог не проти. Біблія каже, Бог сказав, я зроблю вас головою, а не хвостом. Він так сказав. Точно, Бог так сказав. Все, я буду зараз будувати кар'єру. Ти будуєш кар'єру, будуєш. А потім ти, а навіщо я будував? І ти не розумієш, навіщо це. Знаєте чому? Тому що життя у стані, минулого разу ще раз наголошую, ми про це говорили, життя у стані, воно потребує від тебе, вимагає від тебе лише одне річі. Завжди май у полі свого зору завжди май Божу присутність, скинію Божу, місце твоєї зустрічі з Богом, місце, де твоє серце, де твоє життя, де ти, твоя особистість, ви зустрічаєтесь з Богом. І не тільки зустрічаєтесь, Бог поглинає вас, і ви поглинаєтесь Богом. Якщо ви поглинаєтесь Богом, то щось там відбувається. І от про щось це ми сьогодні з вами будемо говорити. Але якщо цього не буде, то ми будемо казати, Бог, де ж ти? І сьогодні я хочу дати відповідь. Він завжди поруч. Він завжди поруч. І той, хто сьогодні, можливо, ви скажете, ні. Ви говорите, ні, я його не відчуваю. Це тому, мабуть, що ви загубились у тому стані. Це, мабуть, тому, що ви почали будувати. Ви знаєте, в Україні, якщо мені б дали описати нашу країну трьома словами, то, мабуть, першим словом, який би сказав про Україну, знаєте яке? Це класна країна, я дуже пишаюсь. Але одне з перших слів, я б сказав, схематозники. Ми люди, які люблять робити, малювати схеми. Знаєте, у нас, коли пишуть закони, вони ж не закони пишуть. Вони ж схеми пишуть. Ми завжди будуємо собі схеми. Ми навіть, коли йдемо у транспорт, так, а як же ж не заплатити так, щоб не побачили? Схема. А як же ж це зробити, щоб ніхто не дізнався? Схема. А як це, щоб намутити, щоб було то? Схема. Ми схематозники. Але знаєте що? З Богом це не працює. Ти не можеш прорахувати Бога, ти не можеш побудувати схему, яка б включила в себе Бога і Його розуміння життя, і Його реакції на ці життя. Саме тому сьогодні хочу, щоб ми дійсно з вами дійшли до глибин Божих, і щоб ми дійсно з вами зрозуміли це. І так, об'явлення, 21 розділ, 3 вірш. Об'явлення Іоанна Богослова.
І почув я гучний голос із престолу, який кликав, тобто який голосно говорив. Оце, в російській мові, оселя, тут є скинія. Це є скинія Божа, Бога, оселя Бога з людьми. Звучить приємно. Обнадіює, дає надію. Тобто є, виявляється, що є оселя, в якій Бог мешкає з, разом з нами. І Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. Звичайно, ми знаємо, якщо ви прочитаєте вірш до цього, другий вірш цього розділу, ви зрозумієте, що він каже про Небесний Єрусалім. Тобто майбутнє царство, яке прийде. Але дивіться, майбутнє царство, яке прийде, воно описує те, що ми зараз можемо мати у Дусі Святому. Тобто, те життя, яке ми можемо жити зараз, Бог каже, що воно буде для кожної людини. Але зараз воно доступне, воно відкрите лише для тих, хто прийняв Ісуса Христа своїм Господом, Спасителем і першосвященником. Тільки ці люди, тільки ми з вами, ми можемо відчувати, ми є, в нашому серці є оця оселя з Бога людьми, Бога з людьми. І саме про це я хочу сьогодні з вами говорити, як зробити це, щоб воно було можливим. Я хочу вам зачитати одне, таке, знаєте, одну фразу, вона вчора, коли я молився, вчора вона просто прийшла в моє серце, і вона, скажу вам так, знаєте, як ніж, вона просто взяла і розрізала, гарячий ніж, вона розрізала моє серце. Зачитаю вам цю цитату. «Чудо Божої присутності полягає в тому, що в ньому, в цій присутності, в ній, реальність працює не за бажанням людини, а за законами буття, які дослухаються до волі та істини Бога». Ви знаєте, що, в чому є найвеличніша, найбільша боротьба? Слухайте мене зараз уважно. Найбільша боротьба є в тому, ми перестаємо відчувати Бога в той момент, коли ми хочемо, щоб Бог працював за нашою схемою. А воно так не працює. І Бог відступає. Коли Бог бачить, що серце людини не хоче не вкорятися йому, Бог каже, я відступаю. Просто я відступаю. Дивіться, що, можна ще раз повернути це місце з Писання? Дивіться, дуже важлива річ. Він каже, оце оселя Бога з людьми. І дивіться, він житиме з ними. Ой, Боже, як це класно. 24/7 відчувати Бога. Хто б хотів це? Це ж так, взагалі, це круто. Це дійсно круто. Але дивіться, є одна умова. Він каже, вони будуть народом його. Знаєте, що таке народом його? Тобто він буде царем, а вони будуть народом. Тобто він каже, він дає закони, а вони дослухаються до цих законів. Він каже, що має відбутися, а ми кажемо, амінь. Він каже, що ми маємо робити, і ми кажемо, окей, я згоден, я піду це робити. Дивіться, навпаки, воно не працює. Тобто тут не написано, що він буде народом їх. Так не написано? Так не написано. І сам Бог буде з ними. Те, що Бог буде з нами, це обнадіює. Але те, що ми будемо його народом, це є викликом. Це є викликом мого сьогодення. Це є викликом цієї миті мого життя, і наступної миті мого життя, і тієї миті, яка буде за тою миттю, і потім наступної миті, і кожної миті мого подальшого життя, кожної миті, коли я хочу бути з Богом, коли я хочу переживати його, відчувати, щоб він був моїм Богом, а я був його народом, щоб я жив поруч з ним, ми маємо розуміти. Ще раз, давайте я вам прочитаю ще раз це визначення. Чудо Божої присутності є в тому, що в ній реальність, вона працює не за нашим бажанням. Наприклад, хто колись молився Богу про зцілення? Тобто, я потребую зцілення. Чому ми починаємо молитись про зцілення? Дивіться, врачі, ми приходимо до врачів, і врачі, лікарів, і врачі, і лікарі кажуть, я не можу тебе зцілити. Або вони кажуть, ми можемо спробувати тебе зцілити, але ми не впевнені, що це вийде. Але вони, або вони кажуть, ні, приймаю оці таблетки, пігулки, і вони тобі допоможуть. Але якщо ви в них спитаєте, чи дійсно вони вірять і переконані, глибоко переконані, що ти зцілишся, вони скажуть, ну, я гадаю, що ти можеш зцілитися, що це тебе вилікує.
Тобто вони не можуть давати, ніхто не може давати 102% гарантії, що ти будеш вилікуваний завдяки цьому лікуванню. Тому що є багато-багато речей, які можуть стати на заваді цьому. Так чи ні? Але дивіться, це тому, що реальність, вона працює не за їхніми законами. Вони 5 або 6 років в медичному університеті, вони вивчають, як все працює, але вони не можуть, вони не боги, вони не можуть зробити все. Чому? Тому що, ще раз скажу, тільки Божа присутність є тим місцем, де закони цієї реальності, вони не працюють взагалі. Від слова «взагалі». А що ж там працює? А там працюють дві речі – його воля і його істина. І якщо він сказав, що ранами Христа, Ісуса Христа, ви зцілились, то у присутності Божої, коли ми приходимо туди, там працює цей закон. А як це? Колишніх наркоманів не буває. Ще раз, подивіться всі на мене. Колишніх наркоманів не буває. Знаєте чому? Тому що в його присутності реальність працює за іншими законами. Це є чудо Божої, розумієте? Це є чудо, це є диво, диво Божої присутності. Саме тому Бог, Він завжди намагається нас запросити. Він завжди каже, прийдіть куди? До мене! Ми думаємо, що це тільки про невіруючих людей, яким потрібно прийняти Христа своїм Господом, Спасителем та Першосвященником. Так, це дійсно так. Але чи не відноситься це і до тебе, і до мене сьогодні? Це теж відноситься до тебе і до мене. Бог також каже, прийди до мене. Так я ж там в церкву приходжу по суботах. Ну, коли є час. Ми ж всі християни. Хтось намагався колись проповідувати людям? Кому відповідав? Ми всі християни. З народження. З народження ми злодії, ще ті. Тому що ми несемо ДНК злодія в собі. Знаєте? Там два було злодія. Чоловік та жінка. Ну, спочатку жінка, потім чоловік. Але це не міняє сутності. Два злодія! Знаєте, такі, заговор? Заколот. Заколот такий, знаєте, ми теж боги. Третім будеш? Бог каже, ні, я буду першим, а вас тут не буде. І все, їх нема там. Знаєте чому, друзі? Тому що, ще раз кажу, диво Божої присутності полягає в тому, що там реальність працює за іншими законами. Вона не працює так, як ми звикли. Наприклад, хто знає, хто чув колись про чорні діри? Хто чув? Знаєте, що таке чорна діра? Давайте дуже швидко дам таке фізичне обґрунтування, щоб ви намалюю вам фізику цього життя. Дивіться, уявіть собі, що це велике-велике сонце, зірка. І хто знає, сонце, воно дуже-дуже потужне. На сонці кожного, хтось чув такі сонячні бурі? Знаєте, да, сонячні бурі? Це коли голова болить. Чому? Тому що на сонці кожної миті відбуваються сотні тисяч або навіть більше вибухів, термоядерних вибухів. Тобто це як атомна, ядерна зброя. Бу-бух, їх там дуже-дуже багато. Тому сонце, воно дуже потужна річ. Це зірка, яка дуже-дуже потужна. І інколи таке трапляється, дивіться, тобто вона знаходиться у балансі доти, доки її маса і кількість цих вибухів або енергія, яка вивільняється внаслідок цих вибухів, вони збалансовані, вони балансують одне інше. Але коли кількість цих вибухів стає меншою, то маса цієї зірки, вона починає поглинати її. І вона вибухає всередині самої себе. І внаслідок цього вибуху, що трапляється? Вона зникає, але вона не просто зникає. Вона зникає, викривляючи простір. Викривляє його настільки, що там викривляється простір і час. І вчені, вони майже довели, теоретично, звичайно, бо ніхто не може прийти туди до чорної діри, вони теоретично довели, що людина, якщо потрапить туди,
то вона, це називається космічне спагетті, вона так, от, вона так розтягнеться, що для неї перестане, вона буде складатися, довга-довга буде така лінія, довга лінія, лінія, яка буде вічністю. Тобто ми будемо довжиною з вами не 1.70 м, як я, а довжиною у вічність. І для нас майбутнє та минуле, і теперішнє, воно стане однією миттю. Там все викривляється, все. Тобто у чорній дірі все працює не так, як воно працює тут, у цьому житті, як ми з вами звикли. Тобто, коли я беру оцю річ, я кажу, тримаю і кажу, куди вона зараз піде? Скажіть мені. Куди? Вниз. Бачите? Закон. А там все працює за іншими законами. Друзі, це вам просто приклад, наочний такий приклад, як працює Божа присутність. В ній все працює навпаки. Тобто не так, як воно працює тут у нашому з вами житті. Саме тому, дивіться, слухайте мене. Блаженнє. Ні, це не так. Бачите, ви теж, у вас теж така українська. Більш правильно давати, ніж отримувати. Ви скажіть це чиновникам українським. А що воно так працює? Бачите, тобто реальність Бога, вона інша. І я знаю, наприклад, що коли я даю, я знаю, що я отримую, але я отримую не тому, що я даю, а я отримую тому, що я дослухаюсь закону Божого. Розумієте? Це ж не лотерея, це ж не інвестиція. Ми ж не інвестуємо, розумієте? Це ж не інвестиційний проєкт. Пожертви в церкві – це не інвестиційний проєкт. Якщо когось це засмучує, то треба краще не давайте гроші. Краще не приносите пожертви, бо це не інвестиційний проєкт, воно так не працює. Воно працює, коли я приношу, я знаю, Боже, я не просто даю гроші, а я віддаю частину мого життя, тому що я довіряю тобі, що ти можеш взяти цю частину мого життя і ти можеш її використати так, як я не можу використати. Розумієте це? І Бог у відповідь на це, він каже, а я ділюсь з тобою моїм життям. Ось так це працює в його реальності. Перенесіть цю реальність на реальний світ, і ви почуєте, знаєте що? У тебе ж кукуха уїхала. Розумієте? Так воно працює в реальному житті. Ще раз кажу, тому що реальність Божої присутності, вона працює не за нашими законами, вона працює за законом Божим. Псалом 35:10. Давайте прочитаємо. Бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло. Ви дуже здивуєтесь. Хто з вас зараз бачить світло? Бачите? Але це неправда. Ми бачимо світло тільки тоді, коли ми спершу бачимо його світло. Давайте я вам скажу, як це працює. Наприклад, якщо ви є на світлі, яскраве світло, а потім вас миттєво взяти і перемістити у дуже темне приміщення, хто знає, що буде відбуватися з вашим баченням, з вашим зором наступні декілька хвилин? Хто знає? Ми не будемо бачити реальність, ми будемо бачити світло, яке засліплювало наші очі. Хтось, давайте такий цікавий, дуже цікавий факт, хто пам'ятає, хто дивився колись фільми про піратів? Пам'ятаєте, у них була така штука, річ на оці? Хтось думає, що це тому, що в них не було ока. Але це не так. Знаєте, це чому було? Тому що вони знали цей закон. І вони знали, що коли вони йдуть на абордаж якогось корабля, то їм треба буде спускатися там, де темно, вниз корабля. І знаєте, що вони робили? Це око було для світла, а коли вони спускались донизу, вони заплющували це око, відкривали це, і це око миттєво адаптувалось до темряви. Миттєво. Буквально за одну мить. Вони були дуже розумні. Вони розуміли це місце списання, я так гадаю. Знаєте, ми цього не розуміємо. Ми ходимо у цьому стані, ми ходимо, колбаса по 2,20, так, яйця по скільки там, 84, 62, так, грошей не вистачає, всі гади, уряд гади, президент гад, а потім ми кажемо, а чоловік тебе який? Там він ваще. Якщо б.
Розумієте, ми бачимо весь світ навколо нас, ми бачимо його таким, на яке світло ми дивимось. А якщо то світло є темрявою, то ми і світ починаємо бачити є темним. Бог каже, тільки в твоїм світлі побачимо. Скажіть мені, це минуле, теперішнє або майбутнє? Він каже, побачимо, тобто майбутнє, ми будемо бачити, ми будемо бачити. Багато виклик і проблема багатьох християн в тому, що ми думаємо, що те, що ми зараз бачимо, або те, як ми зараз все розуміємо, воно так і є. Це наша проблема. Ну, я можу вам це довести дуже, ізі хотів сказати, легко. Дуже легко можу вам це довести. Наприклад, давайте так. Якщо б Альберт Ейнштейн, дуже видатний фізик, якщо б він жив у нашому житті, в наш теперішній час, той самий час, та сама війна, той самий 2023 рік, та сама історія, Тесла, там, Ілон Маск, Путін і так далі. От дивіться, він би мешкав зараз, у наш час. Хто скаже мені, або хто може погодитись зі мною, що Альберт Ейнштейн сьогодні, перебуваючи у цю мить на історії людства, щоб він бачив щось більше, ніж бачимо ми. Хто розуміє це? Щоб він бачив щось більше. Чи це означає, ми, люди, ми наділяємо таких людей, ми кажемо, о, це людина з надздібностями. Тобто вона може, він найрозумніший, він розумніший за мене. Ні, всі люди однакові. Просто одні люди, вони бачать світ під одним кутом, а інші люди дивляться на світ під іншим кутом. І у цьому є різниця. Тому Бог тут і каже, він каже, якщо ти побачиш моє світло, то ти будеш бачити світло там, десь, от десь там ти будеш бачити це світло. Псалом 118:99 каже, він, я став розумніший за всіх моїх вчителів, бо я розмірковую над твоїми словами. Давид, він пише, він каже, що я став розумніше. Тобто були ті, хто мене навчали, а зараз я можу повчати їх не тому, що я такий пихатий, а тому, що я, розмірковуючи над сутністю твого слова, я зрозумів сутність речей, я зрозумів сутність всього, що трапляється навколо нас. Тепер я розумію не те, як всі бачать, а я розумію так, як воно є насправді. Тому Ісус Христос сказав, коли тебе хтось пригнічує, чим треба відповідати? Добром? А як це? А тому, що ти не бачиш того світла. І не бачачи того світла, живучи у цьому стані, ми не бачимо, але Бог завжди... Тема сьогоднішньої проповіді. Бог завжди де? Він поруч. Він поруч, він з тобою. І це те, що Бог хоче сьогодні до кожного з нас донести. Але чому я не завжди його так відчуваю? Чому це трапляється? Я для себе записав так, для вас. Першу складову цього питання ми розглянули минулого разу, тому що ми губимось у суєті цього життя, да? У цьому гонці цього життя. Але є один секрет, який вам треба зрозуміти. Дивіться. Ми ніколи не користуємось тим, чого ми не знаємо. Тим, що нам не знайоме, ми ніколи не користуємось. Я люблю, є один такий, підписаний я на один канал на YouTube, і там вони роблять такі цікаві речі. Вони знаходять якісь штуки, знімають відео, і він каже, хто знає, що це таке? І знаєте, він якусь річ показує так, дивишся, думаєш, що це таке? Чи то ніж, чи то космічний корабель? Чи то ресора, чи то телевізор з минулого. Ти не розумієш, що це таке. Хто бачив такі речі? Якась палка з загагуліною. Що воно таке? І ти не розумієш, що це таке. Чому? Тому що ти не знаєш сутності цієї речі, ти не знаєш історії, ти не знаєш, для чого вона має бути. І потім він розповідає історію, це для того. Ну, цікаво, просто така цікава річ. І знаєте, друзі, ми знаємо всі, що є Божа присутність. Хто знає про це? Ми навіть молимось, ми кажемо, ми можемо проповідувати, ми можемо читати про це, ми можемо розказати іншим про це. Але якщо ми самі не знаємо, якщо ми не, є красиве англійське слово, experience, якщо ми не
маємо досвіду знаходження в ньому, якщо ми не знаємо його, то воно і не працює для нас. Воно взагалі для нас не працює. Я вам зараз наведу три причини, чому це може бути, чому це можливо. Три причини. Перша причина цьому. Людині непритаманне зосереджуватись на тому, з чим вона особисто не знайома та що їй не близьке. Ще раз. Людині непритаманне зосереджуватись на тому, що їй не знайомо або що не близько до неї, до його серця. Наприклад, якось пару днів тому ми з Дімою Шкірі, ми їхали, там, їхали в машині разом, і йому хтось прислав фотку. І там така фотка, знаєте, цікава модельна зачіска. Ну, для мене ця модельна зачіска називається одним словом – горшок. Під горшок. Але Діма, коли він побачив цю фотку, і він посяв там голосове повідомлення надиктовувати тій людині, ну, що консультувала з ним, як краще зробити цю зачіску, і я ж чую, що він каже. Він каже, там треба зменшити об'єм. Я розумію, точно, чому це горшок може бути? Якщо об'єм буде тут великий, а тут, це ж горшок. А він каже, ні, зменшую об'єм, поступово зменшу об'єм. І я розумію, о, так це ж зовсім інша зачіска. Дивіться, для мене це не близько. Хто розуміє, що я, ну, хто хоче до мене на стрижку? Стригу задешево, можу навіть безкоштовно. Андрюш, повір мені, лучше не стоїть. Даже з твоєю прической. Тобто я можу навіть безкоштовно вас постригти, але я б не дуже вам рекомендував до мене йти. Тому що це не близько до мене. Ви розумієте, я не маю досвіду в цьому. Експіріенса нема в мене його. Розумієте? Тому воно не близько для мене. Тому, коли я бачу таку фотку, я дуже швидко даю відповідь. А, під горшок. Але це не так. Для тієї людини, для якої це близько. Чому ми не хочемо приходити? Чому люди не приходять у Божу присутність? Вона для них чужда. Вона не близька для них. Для них, а що там, коли прославлення? А, ну потім на проповідь прийду. Це не так. Ти не можеш прийти до Бога без прославлення, тому що так ти не можеш увійти у Його присутність. Ти не приходиш в Його присутність. Це перша проблема. Це перша причина, чому люди не приходять, або не живуть, або не намагаються, не прагнуть цієї Божої присутності. Друга причина. Присутність Бога витікає від покори серця людини перед істиною та величчю Бога, а не від нашого бажання або розміра наших потреб. Ви розумієте, що багато християн приходять до Бога, дивіться, тому що в них є потреба і бажання. О, так хочеться побути з Богом. Ні. Ти, навіть якщо ти дуже-дуже-дуже бажаєш до Бога, Бог приходить не туди. Він не приходить на твої потреби, він не приходить на твоє бажання. Він приходить тоді, коли ти розумієш, усвідомлюєш його велич. Дивіться, хтось був з вас у православному храмі? У православному храмі там, хто мені скаже, де є місце, де можна там спілкуватись по телефону мобільному? А де там можна кави попити? Але ж ми потребуємо спілкування один з одним. Там люди усвідомлюють, що Бог є великим. І знаєте, інколи я заздрю. Як пастор я заздрю, тому що інколи ми можемо, знаходячись тут на служінні, ми такі, а давай, що? І пішов. Так воно не працює. Якщо ти хочеш переживати присутність Бога, то ти маєш усвідомити Його велич спочатку. Тобто ти приходиш, і ти сам собі, ти кажеш, Він є великий, не я. Я не знаю, яку мову. Я можу перейти на російську, можу перейти на англійську, можу українською продовжити, але я хочу, щоб ви зараз мене зрозуміли. Є багато речей, які Бог ненавидить. Але є одна річ, яку Бог ігнорує. Тобто він ігнорує взагалі, він не звертає уваги. Він просто проходить повз. Коли він бачить людину, якій здається, що вона щось з себе уявляє. Людина, якій здається на якусь мить, що вона щось зрозуміла, що вона щось з себе уявляє,
що в неї є розуміння життя, Бог каже, вперед, без мене. Бог завжди приходить, ми читаємо це у Святому Письмі, ми читаємо, він каже, Бог не пройде повз якого серця? Сокрушенного. Якщо твоє серце, воно навстіж перед Богом, тільки тоді Бог приходить і каже, я хочу з цим серцем зустрітися. Коли ми приходимо до Бога, друзі, тому що нам щось мені сьогодні треба, що так хочеться к Богу. Пам'ятаєте, як ця собака там під столом? Щас спою. От, а яка сьогодні пісня буде? Ай, от спіли б назавжди. Я б там сьогодні настроєння попригати. Дивіться, Бог, ти не можеш помістити Бога в свій плейліст. Розумієте, який цей світ, він потворний. Зробили плейлісти. Що відображує, віддзеркалює плейліст людини? Моє бажання. Мою природу. Але він не віддзеркалює Бога і його сутність, його природу. А у плейлісті Бога є тільки одна пісня. Знаєте, яка? Він не пройде повз серце, яке перед ним розбите. Як маргарин на сковородці. Тільки так Бог бачить, і він каже, я не пройду повз цього серця. Третя річ, яка заважає нам приходити в присутність Бога, третя річ, проблема в тому, що частіше за все ми шукаємо Божої присутності тому, що нам треба отримати щось, чого нам не дістає у житті. А Бог хоче, щоб у його присутності ми знаходили його, бо він і є нашим життям. Чому ти потребуєш Божої присутності? Чому вона тобі потрібна? Гарне питання. Чому тобі потрібна Божа присутність? Для багатьох людей Божа присутність потрібна тому, що їм щось треба. Їх не задовольняє саме життя, і їм щось ще треба для цього життя. Тому вони йдуть в Божу присутність. Чи тягне їх та Божа присутність бути там? Ні. Туди їх штовхає потреба в чомусь новенькому, в чомусь, що в них не вистачає. А Божа присутність, вона отака. Ви знаєте, є одна річ у цьому житті, ми всі дорослі, давайте зараз поговоримо про це. Ну, трохи заторкнемо цієї теми. Є одна тема. Чоловік та жінка. Хто мені скаже, що є ключовим у гарних, гармонійних відносинах між чоловіком та жінкою у сім'ї? Спілкування. Непогана штука. Хто ще скаже? Господь. Правильна відповідь. Уж больно на білочку похож, но Господь згоден з вами. А? Інтим. А що є за порукою? Я зараз кажу не про секс. Спільні інтереси. Теж корисна річ. Повага. Давайте я вам скажу. Є одна річ, дивіться. Не знаю, як це буде українською мовою. Чесність. Відвертість у всьому. Знаєте, що це таке? Тобто, якщо моя дружина не відкрита, тобто вона не відверта. А чому дружина може бути не відверта? Якщо ти образив її, або щось зробив погане. Якщо ти це зробив, вона закривається. Знаєте, як та? Мушля. Закривається. Так само і чоловіки. Повірте мені, так само і чоловіки. Якщо ти щось не зробила, то і він теж, як там мушля, зачиняється. І знаєте що? Вони роблять правильні речі, спілкуються. Що там ще? Общі загальні інтереси в них є. Вони все це роблять. Але сім'я не будується. Тому що немає відвертості. Якщо немає відвертості, то ти не можеш, що б ти не робив, навіть інтим, якщо ми маємо на увазі секс, то навіть це не працює. А що ж тоді працює? Господь, так, Господь. Так, ти священник. Ану, швидко на коліна молитись. Тому що Господь головний. Класно, але це ж не відверто. Якщо немає відвертості, дивіться, відвертість – це найкоштовніша річ. Саме тому заради відвертості треба бути, ми воюємо кожного дня, щоб залишатись відвертими.
Ви навіть не уявляєте собі, скільки треба зусиль докладати кожному, наприклад, пастору або служителю, для того, щоб залишатися відвертими у відносинах з Богом, у відносинах з церквою. Тому що ви думаєте, що церква – це така річ, що прийшли люди, ушли, там таке. Ні, вона торкається серця. І в якийсь момент є таке бажання, я вам скажу чесно, є таке бажання сказати, та пішли ви всі. І почати жити своїм життям. Робити правильні речі. Правильні речі робити. Але жити своїм життям? Ні. Якщо ти хочеш, щоб воно було чесно, то ти маєш бути відвертим. І так само у відносинах наших з Богом, якщо немає відвертості. Ми всі щирі інколи. Ну, окей, відвертість, щирість. А ви розумієте, що я кажу, да? Розумієте тепер, про що я кажу? Якщо цього немає, в тебе немає відносин з Богом, ти не можеш переживати його присутність. Ми інколи думаємо, що якщо Бог дивиться на мене, і він бачить гарну християнина або гарну християнку, то він прийде. Ні. Він приходить. Пам'ятаєте того грішника, який стояв у храмі, що він казав? Боже, будь милостивий до мене, грішника. І він сказав, цей пішов оправданим. Виправданим. Прощеним. Цей. Чому? Тому що він був відвертий. Він був щирий, відвертим. Він відкрив своє серце на зустріч Богу. І це те, що ми не дуже любимо робити. І знаєте, скажу вам так, наші проблеми, вони інколи нас зачиняють від цього. Є ще одна річ, яку я дуже хочу сказати кожному з вас. Сьогодні, як практично навчитись переживати присутність Бога та перебувати, жити у Його присутності. Є декілька речей, я потім можу скинути цей конспект у наш чат, і ви можете подивитись, можете ще раз його перечитати. Я б дуже порадив вам тим, хто ходить на домашні групи, а і хто не ходить на домашні групи, знайдіть собі домашню групу, прийдіть, домашню групу, знайдіть, і там ми розбираємо ще раз суботню проповідь, тому що нам треба поспілкуватись за це. І є деякі поради, які я хотів дати вам сьогодні. Перша порада. Відокремлюй час для Бога і навчись ставити на паузу все своє життя. Ви знаєте, ми не можемо, ми не вміємо ставити на паузу своє життя. Це наша проблема. Нам потрібно зараз, зараз, прямо зараз. Ми не можемо ставити на паузу. В нас є життя, і нам здається, якщо я поставлю своє життя на паузу, то життя пройде повз мене. Ви знаєте, пам'ятаєте, минулого разу я вам казав за Мойсея, 40 днів. 40 діб він пробув один на один з Богом на горі, так? Потім спустився донизу, побачив, що трапляється у стані, розбив скрижалі, і знов на ще 40 днів. А тепер складіть, 40 і 40 днів, це скільки? 80. 80 днів, це скільки? Це майже 2 місяці. 2 місяці паузи з життя. Ви розумієте, що це таке? Майже 3 місяці. Майже 3 місяці паузи життя. І де він був? Він був з Богом. І що з ним трапилось, коли він спускався з тієї гори? Хто пам'ятає? Його лице сяяло. Воно сяяло. Тобто він побачив те світло. Ви знаєте, інколи заради того, щоб побачити світло Божої присутності, друзі, треба поставити своє життя на паузу. І треба навчитись це робити. Ви знаєте, багато гарних речей в нашому житті, вони не трапляються, тому що ми не можемо поставити решту свого життя на паузу заради цих речей. Скільки з вас ви зараз кажете інколи собі, а треба було вчити англійську мову? Хто каже зараз інколи? Кажете? А знаєте, в чому проблема? Що її можна було вчити, але ви не хотіли поставити решту свого життя на паузу заради цього? Саме тому сьогодні ви жалкуєте про це. Є багато речей, за які ми жалкуємо, тому що ми не схотіли добровільно поставити своє життя на паузу заради тих речей. А той, хто схотів поставити життя на паузу, той, хто схотів, зрозумів і зумів це зробити, та людина, вона користується благами. Вона користується наслідками цього дійства. Саме те трапляється, друзі, коли ми можемо поставити. Що кажуть багато людей? В мене немає... Знаєте, що вони кажуть? Вони кажуть, все, що я роблю, здається мені більш важливим, ніж те, що ти мені кажеш. Ось що вони кажуть. Немає часу, це не про час. Немає часу, це не про це. Немає часу, це я рахую, що те, що в мене зараз я роблю, воно важливіше, ніж будь-що. Але якщо, знаєте, інколи люди мені кажуть, я говорю людині,
наприклад, комусь, чому ти мені не дзвонив? Ви ж дуже зайняті. Юра, я дуже зайнятий. Дуже чи ні? Скільки ми з тобою часу провели разом? Нормально. Артем, я дуже зайнятий. Скільки часу провели? Провели, знайшов. Влад, я дуже зайнятий. Чи знайду завжди час? Знайдеш. Знаєте, ми завжди знаходимо час для того, що важливо. А для того, що не важливо, в нас немає часу. І тому ми жалкуємо завжди. Що треба, щоб бути в Божій присутності? Постав на паузу своє життя. Навчись це робити. Тільки у Його світлі ми бачимо світло. А якщо ти не був в Божій присутності, то, excuse me, мені нема що додати до цього. Друга річ, яка вам допоможе. Приходь до Бога за ним, а не за своїм. Боже, я прийшов сьогодні до тебе, бо ти великий, ти такий великий, що ти точно даш мені машину. Приходь до Бога за ним, щоб він був, ну щоб він був, він щоб був. Знаєте, мені дуже легко в нашій церкві, особливо це для тих, хто, можливо, сьогодні ви прийшли в гості до нас, там, можливо, перший раз, в нашій церкві дуже легко, дуже легко. Треба бути відвертим, треба бути щирим і треба бути слухняним до Бога. Три речі. Відвертий, щирий, слухняний до Бога. Все. Все решта – це не питання. І колись знаходиться хтось, хто каже, я зараз скажу вам, що треба вам зробити, щоб ваша церква була ще краща. Я скажу, а я знаю, що вам треба зробити, вам треба звідси йти. Бо не треба робити цю церкву краще, сказати мені, як це зробити. Давай зробимо так, давай ти будеш жити щиро, відверто та, я не знаю, жертовно. І тоді все буде краще, а так ні, воно так не буде. Знаєте, є багато людей, які знають, як, наприклад, пащі робити краще. Бо є багато людей, які знають точно, як робити Зеленському краще. Є багато людей, які знають точно, як Залужному робити краще. Серйозно, а чого ви тут сидите? Вперед? Тому приходь до Бога за ним, а не за своїм. За тим, що важливо для нього, а не для тебе. Якщо ти здолаєш, якщо ти, як сказати, освоїш, засвоїш, якщо ти засвоїш цю навичку, о, то буде дуже корисна річ. Тобі буде цікаво всюди, зі всіма. Третє. Бог не в емоціях і твоїх відчуттях, а у наполегливому пошуку Його твоїм серцем у молитві. У молитві. Бог, дивіться, приходить до нас, коли ми всім серцем приходимо до Нього. Тобто, ой, сьогодні таке відчував. Ну, електричний струм. Він мене все проніс. Зміни взуття на резинове. Електричний струм не буде проходити тобою більше. Не це тобі треба. Дивіться, у наполегливому пошуку його твоїм серцем у молитві. Тобто, коли я приходжу у молитві, я кажу, Боже, де ти? Що ти зараз хочеш? Що для тебе важливо? Хтось каже, а навіщо це Богу? Це Богу не треба, це тобі потрібно. Тобі потрібно прийти до Бога, питаючи, що хоче Він. Що Він хоче? Читайте приклад Іони. Іона 3 дні майже провів всередині рибини, і тільки тоді він зрозумів, що йому треба спитати, Боже, а що ти хочеш? І коли він це зрозумів, він почав славити Бога за це. Він почав славити Бога за те, що він там, всередині цієї рибини. Друзі, коли ми розуміємо, чого хоче Бог, то тут емоції – це наслідок. Емоції, вони не є причиною, вони є наслідком. А вони можуть бути, або можуть і не бути навіть. Наступна річ, четверта. Четверта річ. Навчись молитовно очікувати Бога. Багато з нас, ми не вміємо цього робити. Для нас молитва – це така річ. Амінь. Все. Я все сказав. Я пішов. Це ж діалог. Це ж... Спробуйте колись. Знаєте, є така одна річ. Психологи рекомендують. Коли ти спілкуєшся з людиною, слухаєш людину, і людина замовчала, скінчила, помовчи.
Три хвилини. Це найважча річ у житті для тієї людини буде. Це буде шок. Просто мовчи три хвилини. Знаєте, що відбудеться? Назавжди. А можливо, хтось дасть і... Хтось і прикладеться. Не може людина. А знаєте, ми маємо молитовно навчитись очікувати Бога. Тому що Бог, Він приходить. Він завжди приходить. Але ми не завжди маємо для цього часу. Ми не завжди маємо для цього... Взагалі нічого для цього не робимо інколи. П'ята річ, яка дуже корисна теж для Божої присутності. Переконайся, що ніщо не стоїть між тобою і Богом. Гріх, відсутність каяття і твої особисті переконання. Ви знаєте, якось я спілкувався з однією людиною. Я кажу, дивись, все класно, ти класна людина. Вообще, все добре, все дуже добре, але ти блудник. Ну, ми ж там любимо друг друга. Я говорю, да, я все розумію, але ти блудник. Ну, ми ж там, ти блудник. Ну, я молюсь. Я говорю, це не має сенсу. Немає сенсу молитись, коли ти живеш у гріхі, у гріху. Тобто немає сенсу. Є сенс молитись молитвою каяття, так. А молитись, щоб Бог тобі щось показував, це не має сенсу в цьому. Розумієте це? Давайте я прочитаю вам одне місце з Писання. Місце з Біблії. Міхея 3:4. Вони тоді кликати будуть до Господа, та Він відповіді їм не дасть. І заховає обличчя своє того часу від них, коли будуть робити лихі свої вчинки. Бог відвертається. Боже, де ти? Він завжди поруч з тобою. А чому я тебе не чую? Чому я тебе не відчуваю? Тому що ти блудник. Тому що ти живеш у гріху. Але я вірю, що ти помер за мене. Ну, якщо ти віриш, так живи так. Але мені це подобається. Ну, то тоді без мене. І так по колу. І ми не відчуваємо, але він завжди поруч з тобою. Давайте ще раз прочитаю вам це місце з Писання, Святого Письма, щоб ви розуміли. Можливо, хтось сьогодні з вас, ви зрадієте, зраділи від цієї проповіді. Можливо, хтось з вас, ви мене після цього не дуже будете раді бачити. Але знаєте що? Я вас люблю. І мені байдуже. Вони... Можна ще раз місце з Писань? Це об'явлення 21.3. «І почув я гучний голос із престолу, який кликав. Оце оселя Бога з людьми. І Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». Друзі, сьогодні ця оселя, вона в твоєму серці. Сьогодні ця оселя, там в твоєму серці є найсвятіша святиня. Там в твоєму серці є святе місце. Там в твоєму серці є зовнішній двір. Там, ця скинія, отут зараз вона тут. І тобі треба приходити до неї. А краще за все жити в ній. Щоб Божа присутність там була, і щоб ти стикався з цією Божою присутністю. Знаєте, як кажуть людям, які роблять лихі вчинки українською мовою? Знаєте, як їм кажуть? Май Бога в серці. Які гарні слова. Так? Російською мовою «імій совість». Це така річ не дуже зрозуміла для людей. У мене є совість. Вона мене не осуждає, кстати. Я украл і молодець. Я ніколи не пользуюсь. Я з нею ні з ким так просто не договорюся, як зі своєю совістю. А українською мовою, дивіться, як класно сказано. Май Бога в серці. Тобто та людина, яка робить лихі вчинки, чого вона не має? Вона давно вже не стикалася з Богом в його присутності. І знаєте, я закінчуючи скажу одне таке питання. Це саме те, чого бажає Бог. А чи бажає тепер цього самого твоє серце? Це гарне питання, на яке кожен з нас ми маємо собі відповісти. Відповідати кожен день свого життя. Давайте ми схилимо нашу голову, будемо зараз молитися. Дорогий Небесний Батько, ми дуже вдячні тобі сьогодні за те, що ти є. Ми вдячні тобі, Боже, за те, що непроста тема, непрості слова, непрості висновки. Непрості приклади, Боже, все дуже непросто, але все дуже цікаво, тому що за всім цим стоїш ти.
За всім цим стоїть Твоя істина, Твоя сутність, Твоя присутність. Боже, ми просимо сьогодні Тебе, щоб Ти дав благодаті нам все це зрозуміти, щоб Ти дав нам благодаті все це перетравити. Перетравити все це у нашому розумі, в нашому серці. Боже, і я молю Тебе, щоб Ти кожному дав на цьому тижні, коли ми будемо спілкуватися з Тобою, коли ми будемо приходити до скинії нашого серця з Тобою, до нашої тайної комнати, до місця, де ми будемо стикатися і де ми будемо проникати у Твою присутність. Боже, я молю Тебе, щоб Ти дав кожній людині зрозуміти не просто слова, а значення, Боже, значення і сутність цієї проповіді, цих слів. В ім'я Ісуса Христа я молюсь Тебе. Амінь. Амінь.